Тож сьогодні хочу про страх сказати, який же страх нам потрібен, страх Божий, він втрачений, от страх Божий якраз і втрачений. А без цього страху дорога до Отця через Ісуса, вона. Настільки відхилилася, тому що перед очима гордині пишноти, бундючності. Це подобається людям. На це гарно дивитись. Але сьогодні хочу застерегти, так як застерігає нас Бог. І слово його тверде, і слово Його буде виконане. Маємо час сьогодні. Цей час благоприємний для кожного, щоб задуматись, куди ти йдеш, на що ти дивишся, що вподобав собі. Нехай краще страх Господній живе в тобі, аніж інші страхи, які обмежують Бога. Обмежуємо Бога. І останнім часом ми говоримо про це, що обмежує Бога в нашому житті. Ми говорили про страх. Страх. Страх перед майбутнім, страх ризикувати, страх почути щось не те проти тебе, бути гониним. Страх. Страх це сила. Яку ми надаємо дияволу. А диявол робить те, що він і задумав, і те, що написано: він руйнує, він все руйнує, руйнує життя, руйнує долі людські, руйнує все, що створив Бог для нас. Це сила, страх, яка заваджає нам виконувати волю Божу. Звертаюся до народжених згори, до дітей Божих. І зараз Господь хоче, щоб я нагадала кожній дитині Божій, народженій згори. Що ми приклонимось перед Богом? Приклонимось на коліна. Так ми не прийдемо на суд. Но звіт будемо давати перед Богом. І ось цей час хочу, щоб ви продумали вже тут, на землі. А що ми скажемо Богові? Коли почуємо, а ти не виконав волю мою? Що скажете в оправдання? Не знав, не знав, тому що не шукав, тому що не питався, Бога, а яка ж твоя воля? Щодо мене особисто, чого я? Прийшов на цей світ. Що ти хочеш, Господи, щоб я зробив? Які будете шукати там слова для оправдання? Я думаю, що маємо зараз цей час подумати, а що скажемо? Чи варто зараз все-таки питатися, а яка воля Твоя, Отець, що до мене? Що я повинен тут робити на тій землі? Що я на сьогодні маю зробити? Ви знаєте, пізнати себе це завдання кожної людини. Хто ж ти є? Переважно люди хочуть показати свою святість, що вони так сильно люблять Бога. Знаєте в які моменти? Коли їм важко, коли їм стає важко, як тривога, то до Бога. Ось цей час. Вони готові так служити Богові і думають, що вони отаквої, такі мають високий показник своєї святості. А я вам скажу інакше: от коли у вас все добре, все гаразд. Скільки часу ви віддаєте Богові, які взаємовідносини ваші з Богом в цей прекрасний для вас час? Та які клопоти, клопоти, клопоти. Радійте, що щось маєте, що щось досягли, Радійте, що здорові. Що в сім'ї все гаразд. Для Бога виділяємо час в неділю. Ви сьогодні також про це все чули та й знаєте, все прекрасно. Хочу нагадати, браття і сестри, що говорить Слово Боже, як ми маємо жити? Це буде слово второзаконня, восьма голова. Це слово було звернене до ізраїльського народу, але це слово звернене і до нас. Зачитаю. Говорить Бог. І будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів тебе, нею, по пустині. Що пам'ятаєте? Ви, що пам'ятаєте ми? Якою дорогою веде нас Бог? Чи пам'ятаємо ми, що Бог вже зробив у нашому житті? Чи бачите ви це, чи позасипали? Чи присвоїли собі? Це я. Чи бачили ви Бога в своєму житті? І чи пам'ятаєте? Одежа твоя не витиралася на тобі, а нога твоя не спухла от уже 40 літ. А чи бачили ви блага, які Бог вже дав вам у вашому житті? Бачили? А чи пам'ятаємо? А чи дякуємо за них? Чи коли стає погано, все забули. Далі, що Бог далі говорить? Бо Господь, Бог твій, уводить тебе до краю хорошого, де по достатком будеш їсти хліб, де не забракне нічого. Це обітниці Божі. Чи пам'ятаємо їх? Чи пам'ятаєте, що ви є зцілення ранами Ісуса? Та ні, та ні, як тільки яка хвороба, починається що в кого, в когось, біганина по храмам, інших згадали про піст, третіх ще придумали якусь святість, а обітницю, що вже зцілені, просто забули. Нема довіри до Божого Слова. Ви знаєте, якщо подумати оцю дорогу, яку ми вже пройшли, і що ми там натворили, Бог далі дає слово. Він далі звертається. І це слово тверде Він говорить: стережися. Стережися, щоб не забув ти Господа. Бога свого, щоб не загордилося серце твоє. Є застереження, щоб не загордилися. Ми забуваємо про ті блага. Коли настає тривога, все забуваєте. Дякувати за те, що вже відбулося, за те, що ти став свідком. В своєму житті забуваємо. Перед нами тільки гора. Тільки темнота, зразу оцей унилий дух, і ти не можеш справитися з тою горою. Бо ти забув, ти забув те добре, що відбулося в твоєму житті. Ти забув взагалі про жертву Ісуса Христа, про благодать, яку приніс Господь. Забуваємо. Далі продовження. Щоб ти не сказав у серці своїм, Сила моя. Та міць моєї руки здобули мені цей добробут. Ви чули таке? Та я так старався, та я так працював, щоб досягти того, щоб збудувати те. Та я вам стільки дав, та я стільки зробив. Чи це не наше життя? Давайте нагадувати, тому що далі я читаю ще. Сильніші слова. Гляньте, як все ланцюжком, у Бога все поступовість, яка. Спочатку пам'яттю в тебе щось стається, далі про блага не пам'ятаєш, які ти вже пережив, про обітниці забуваєш, які Бог дав, бо не довіряєш його слову. Далі гордість приходить, і ти говориш, що це я, я, я. А знаєте, що далі? Суд Божий. 19 вірш, 8 глава второзаконня. І станеться, якщо справді забудеш ти Господа, Бога свого, і підеш за іншими богами, і будеш їм служити, і будеш вклонятися їм, то врочисто свідчу вам сьогодні. Ви конче погинете. Як ті люди, що Господь вигубляє сперед вас, так ви погинете за те, що не будете слухатися голосу Бога, Бога вашого. Чи чуєте голос Божий? Та ні, позасипали. Голосу Бога не чують, тому що творять о те, що написано. Тому й не чують. І нарікають на Бога, і в житті все не ладиться. А причина в тобі. Бо ви чули сьогодні: Бог з нами. Бог з нами. Тільки з тобою щось не те робиться. Чому? Ось забув ти, не стережешся, гординя влізла. На себе твоє Я всю славу хоче забирати. А далі суд. Ви вже пожинаєте те, що насіяли. Цей закон Бог не відмінив. Ви пожинаєте зло, бо ви насіяли, а про благодать забули. А благодать десь там, жертва Ісуса десь там, діла ваші вийшли наперед і стоять горою. Це Відбувається зараз? Хіба ні? Давайте поглянемо на ті храми, що оточують нас. Багатство в храмах, розкіш, пишнота зовнішня. Гоніння? Які гоніння? Успіх церкви перетворилися в будівлі. Між іншим Бог сказав, що зруйнує будь-яку будівлю. Люди стали релігійні, для них не обітниці Божі, не жертва Ісуса попереду. Для них стоять попереду догми. Ті, що понапридумували плоди їхні хвороби, депресії, ритуали, традиції. Хіба ми не свідками того. І самі участь в цьому приймаємо. Це погибель. Прочитаю вам притчі 16.18. Перед загибеллю гордість буває. А перед упадком бундючність. Ми є очевидцями зараз того. І цієї гордості, і цієї пишноти, і цієї бундючності. Це все перед загибелью. Тож сьогодні хочу про страх сказати, який же страх нам потрібен страх Божий. Він втрачений. От страх Божий якраз і втрачений. А без цього страху дорога до Отця через Ісуса. Вона настільки відхилилася, тому що перед очима гордині пишноти. Бундючності. Це подобається людям. На це гарно дивитись. Але сьогодні хочу застерегти, так як застерігає нас Бог. І слово Його тверде, і слово Його буде виконане. Маємо час сьогодні. Цей час благоприємний. для кожного, щоб задуматись, куди ти йдеш, на що ти дивишся, що вподобав собі. Нехай краще страх Господній живе в тобі, аніж інші страхи, які обмежують Бога. Ось таке сьогодні слово до всіх нас. Це важливе слово. Якщо маєте вуха, то слухайте. Хто спить, той і далі буде спати. А хто освячується, нехай освячується і прозрить. Бог благий, Він є любов. І страх Божий це і є любов. Амінь.